знаєш, 11 травня уряд зробив таке перше серйозне послаблення карантину, яке стосується практично всіх таких сфер нашого життя. Окрім того, згідно нашого законодавства, органи місцевого самоврядування мають право, і це в тому числі їх обов'язок, посилювати ті чи інші карантинні заходи. Саме це і є таким адаптивним карантином. Це коли держава встановлює на рівні всієї держави певні правила, а якщо ситуація погіршується, то в органи місцевого самоврядування місцева влада посилює карантин в залежності від ситуації. Нами зараз розробляється відповідний алгоритм, відповідні критерії і заходи щодо рекомендацій саме посилення карантину. Я думаю, що днями ми вже зможемо їх надати в тому числі нашим регіонам. По-друге, в нас вже запроваджені елементи цього адаптивного карантину. Наприклад, планові операції дозволені в регіонах, де навантаження на медичну систему в зв'язку з COVID-19, тобто в лікарнях, є не більше 50%.